Імплементацію шаблонів почнемо з головної сторінки. Для цього ми заходимо в адмінпанель. Головна сторінка вже у нас ось вона є, вона вже задалась. Дивимося її Minimal Template 1. Я зазвичай роблю, перейменовую її на Main. Індекс. Ще краще ми її назвемо Homepage. Ось так. Homepage. Це все нам не треба. Робимо аліас. Наприклад, Home. Тепер, що нам треба зробити? Оце також прибираємо. І створимо у в'юху HomeBlade. Ставимо ось тут помітку. Створити новий шаблон при збереженні. Натискаємо зберегти і бачимо, що ця відмітка скинулась. Нічого страшного в цьому немає. Не треба панікувати і знову її натискати. Все. Перевіряємо, чи в нас створився цей шаблон в бекенді. Заходимо в код. Спускаємось у View. І просто Deployment, Download. Завантажуємо всі. І у нас нічого не створилось. Чому тут нічого не створилось? Ідемо і дивимось. Бачимо, що таки так, не створилось. Дивимось пермішени. Швидше за все, у Nginx не вистачило прав на збереження файла. Пробуємо ще раз тепер. Знову ж відмічаємо. Save Continue. Перевіряємо. Так, тепер створилось. Як бачите, тепер вистачило повноважень. Знову Deployment. І все. Ось у нас уже тут є цей шаблон. Тепер нам треба, це ж лише шаблон, а нам потрібно створити базовий лейаут, тобто шаблон, від якого ми будемо наслідуватись для того, щоб створювати вже темплейти, тобто базову розмітку. Назвемо його Layout Blade PHP. Новий файл. Пишемо. Так, Layout Blade PHP. Він буде нашим базовим шаблоном. Є певна заготовочка. І ось ця заготовочка у нас тут. Ось така вона. Ця заготовочка. Ось така заготовочка нашого Layout Blade PHP. Що робимо далі? Далі нам потрібно дивитись розмітку самого темплейта. Оці штуки ми поки що поставимо. Extend Layout – це значить, що є основний код нашого шаблону. Як бачимо, тут ми згадали yield content, тобто сюди вставити секцію контенту. Оце поки що нам не треба. І сюди наповнювати ми вже будемо, основуючись на самому шаблоні
Ну, поки що індексного файлу. Отже, заходимо. Index.html. Відкрити за допомогою шторміка. І дивимося, що у нас тут. Ну, ці всі штуки у нас є. Черсет у нас є. Title давайте. Title це ж у нас секція head. Ну, давайте title ми напишемо. Site name давайте. Для початку ми його напишемо site name. Отже, пишемо отакі штуки, викликаємо. Це виклик echo в PHP, ну, в шаблоні пишемо evo getConfig. І тут пишемо site name. Здається, ось так. Ну, задаємо. GetConfig отримує значення змінної, або ми задаємо далі щось за дефолтом. Ну, наприклад, напишемо blog education. Так, далі дивимось на розмітку. Description це таке, viewport. Description це вже буде потім. Title, description. Viewport. Це щось із базового. Отже, сюди. Лінки і стилі. Так. Шлях до файлів. Google PageSpeed любить, коли шляхи короткі. Та й браузеру краще і легше отримувати доступи до файлів, коли менше вкладень. Отже, створюємо нову вкладочку CSS. Нову директорію, вибачте. Йдемо сюди, бачимо. Ось у нас файл в CSS. Ми його копіюємо і сюди вставляємо. Нехай так і називається. Нам з цього не легше і не важче. Деплоїмо це на сервер. Ну і тут краще зробити від кореня одразу. Так, далі. Все, поки що з CSS-ками у нас все. З шапкою у нас все. Все, що йде в боді всередині, це все ми можемо поки що завантажити в. Ну, окрім хедера. Давайте так, дивимося, що в нас тут view. Далі search box. Контейнер. Давайте подивимося ще інші шаблони. Можливо, в них є дещо буде однакове, те, що ми зможемо виділити ще щось. Header, ID, header. Давайте header і оцей. Тут щось у нас, здається, схоже по коду. Категорія. Ну, те саме. Ну, давайте примінимо цей хедер. Йдемо знову таки в layout і бачимо, у нас тут partials header. Отже, що ми робимо? Ми створюємо директорію partials у в'юхі. І створюємо новий файл в partials'ах. Header blade PHP.
Туди ми вставимо ось це все. Де ти? Ось туди. Все, ми оце вставили. Поки що ми з цим не заморочуємось. Ми просто вставили. Зберегли і закрили. Нам поки що це не потрібно. Закрили його. Тут розкоментували. Все ніби должно щось більш-менш трохи завестись. Але ще не все. Ще можуть бути певні проблеми. У нас ідемо далі. Все інше ми вставимо. Давайте глянемо, що у нас чи є у нас секція футер. Новини, навігація, щось тут таке. Угу. Отже, ось є у нас футер. Давайте ми його додамо одразу в футер. А тоді скрипти нехай залишаються стеком. До речі, рекомендую скрипт з ботом залишити цей стек. Якщо у вас десь в шаблоні будуть скрипти використовуватись, вони впадуть сюди і будуть використовуватись. Отже, в layout ви можете в базовий залишати цей рядок. Отже, давайте футер ще додамо одразу ж. Все. Копіюємо сюди код футера і JS скрипти. Нехай вони будуть у футері. А ще краще ми винесемо це з футера, бо це, власне, і не футер, а помістимо в лейауті ось в оце місце. І наразі у нас ще немає цього, тому ми створюємо директорію JS поруч із CSS. І туди переміщаємо файлик JS. Ось вони тут обидва. Нас поки що не цікавить, що там у версії. У нас є вже розмітка HTML, і ми її просто використовуємо. Будемо вже далі розбиратись, що там до чого і що з тим робити. Деплоїмо на сервер. Все. Так, тут підключили, тут зробили, підключили, штормик підсвічує, що у нас все гаразд, і на цьому ми з леяутом закінчуємо. З футером також, на всяк випадок зберегли все, і нехай воно буде. Йдемо в Home. Звертаємо на нього увагу. Отже, тепер нам потрібно звідси скопіювати все, що знаходиться між хедом і футером. Тобто це все ми копіюємо до футера. Ось. І вставляємо ось сюди, в це місце. Це мені, звичайно, що не подобається таке верстаки роблять так неправильно. Все має бути чисто, красиво, акуратно. Сучасні IDE-шки дозволяють все гарно підсвічувати, все гарно виділяти. Отакі речі не потрібні при верстці. Бо все одно потім розробник потім над цим всім працює і видаляє. А це лишня робота і при HTML кодінгу, і при PHP кодінгу.
у нас вікно екрану обмежене, і розтягувати код немає сенсу. Як бачите, чітко видно ієрархію, чітко видно структуру, і все працює так, як має бути. Далі. Ось ми вже створили базовий шаблон. Так, на всяк випадок візьмемо і в UC задеплоїмо, бо щось воно каже, що щось йому не подобається. Так, я до вас повернувся, і питання з правами вирішено. Мало би бути. Тепер деплоїмо і новити. Є. Файл залився. І тепер знову ж дивимось головну сторінку і бачимо, що в нас щось та й вже з'явилось. Тобто, власне, в нас вже HTML-розмітка тут з'явилась. Тепер давайте покроково щось та й будемо робити. Для початку, sitename.com. Це не дуже зручно. Ми йдемо в. Давайте, це ж в хедері. Отже, йдемо в хедер і бачимо sitename.com. Це не дуже зручно. Давайте робимо. Так, як ми зробили у лейауті. Evo getConfig site name. Я не знаю. Давайте зробимо по дефолту туторіал, нехай буде. Люблю одинарний. Туторіал. Перевіряємо. Я коли програмую, я дуже часто зберігаюсь, дуже часто оновляюсь. Так, щось тут знову не то. В хедері. Вибачте, сам винен. Забув поставити дужку в кінці. Є. Туторіал, так? Чому туторіал? Я помилився тут, а тут туторіал. Добре, значить я помилився не тут. А в конфігурації, тобто налаштовується воно ось тут. Site name, бачите? Давайте напишемо блог туторіал. Зберегти. Оновлюємо сторінку і бачимо блог туторіал. Бачите, як досить легко керувати назвою сайта через системні змінні. Так, поки що давайте залишимо меню. Що у нас там було? Йдемо сюди, дивимось. Тут у нас значок пошуку. Іконка пошуку. Дивимось. Чого у нас тут цієї іконки немає? Немає цієї іконки, тому що ми не створили папочку Images, з іконками. Що нам для цього достатньо зробити? Йдемо сюди, копіюємо в цю всю директорію і вставляємо в корінь. Сайту. Ці штуки не регламентовані. Ви можете їх створити власну якусь директорію, а в неї вже переміщати все, що вам потрібно. Але я люблю так, тому що так я маю досить
короткий доступ до файлів, тобто близько. Гуглу це подобається. Задеплоїмо це все на сервер. Перевіряємо. Є. Всі наші файли вже завантажились. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми натягнули базово, просто накинули HTML розмітку на вже живий шаблон. Далі, що далі? Далі тільки програмуємо. Я бачу, що поки що меню не на часі. Давайте з усім будемо покроково. Меню ми будемо робити вже коли в нас буде хоча б накинута скелет. Тобто в нас буде зроблено вже створені всі відповідні сторінки. Поки що я бачу, що в мене є все ж таки слайдер. Ми його бачимо, ми його будемо програмувати.